Харків теж за надання регіону більш широких повноважень. Люди при цьому вживають слово «федералізація». Про від'єднання від України мова не йде. Вимоги протестувальників вислухав новопризначений губернатор. Схоже, понервувати йому доведеться і в суботу. Активісти планують організувати у вихідний день більш масштабну акцію. Російська весна. Так цей мітинг охрестили у соціальних мережах. Напередодні ввечері під стіни Харківської обласної адміністрації вийшло не менше 3 тисяч городян. Українських прапорів немає, де-не-де лише російські триколори. Люди виступають проти вступу до ЄС та вимагають приєднатися до митного союзу. Харківська, наприклад, область, по даним тим, саме багата. Я не розумію, зачем дотирувати тунеядців. При этом, ще коли нам тут западні граждане України розказують, що ми теж повинні йти в Євросоюз і повинні тут по їх требованням останавливати производство. Вот. Я считаю, что это глупость. Во-первых, это вооруженный переворот власти. Во-вторых, да. Нам насильственно сейчас навязывают мнение ЕС, навязывают требования ЕС, что самое главное. Да, я стою с флагом России. Не потому что... Нет, я считаю, что Харьков — это часть Украины. Но я за то, чтобы мы шли по пути с Россией. Да. Они наши соседи, они наши братья. Мы всю жизнь были едины. Натовп налаштований агресивно. Люди перекривають рух центральною вулицею міста. Кажуть, не визнають ані нової влади, ані нового губернатора. Але на штурм адміністрації не наважуються. Біля будівлі близько 1000 міліціонерів. Згодом ініціативну групу мітингувальників запрошують до середини на переговори. Хто підписав письмо, обращення і хоче зустрітися з главою обласної адміністрації? У нас немає глави обласної адміністрації. Хто? Учасники акції висувають чиновникам низку вимог, список складають на ходу. Хочуть референдум про федералізацію та надання російській мові статусу державної. Інакше погрожують ще більш масштабними акціями. Першого числа було 75 тисяч, ну буде 500 тисяч. Ми разом з Юго-Востоком будемо добиватися цілі нашої основної. С тем, чтобы Харьков стал частью федерации. Подчеркиваю, пока в составе Украины. Если вы не будете принимать никаких мер, вы доведете именно вы до того, что Украина расколется. Новопризначений губернатор Ігор Балута заспокоює містян, просить детально продумати усі свої вимоги та за день-два надати їх письмово. Було б правильно з вашої сторони хоча б підготувати, сублімувати всі ті дані, требування, які є у людей. Давайте грамотно оформимо ваші требування. Проте чиновник одразу зазначає, частина вимог стосується державного устрою і на місцевому рівні не вирішується. Активісти ж знову наполягають, новий уряд не є легітимним та на цій ноті полишають адміністрацію. Кількатисячний натовп влаштовує ходу центральними вулицями міста. Люди йдуть до консульства Російської Федерації. Під стінами дипломатичного представництва знову лунають лозунги за дружбу із Росією та проти Європи. У суботу проросійські налаштовані городяни планують знову вийти під стіни обласної адміністрації. Впевнені, у вихідний день мітингувальників буде значно більше.